Зараз ми знаходимося в нашому чудовому Збаражі, в Збаразькій громаді, в самому місті, де Тернопільська обласна рада робить якраз дві дороги. Ключові – це вулицю Данила Галицького і вулицю 22 січня. Це стратегічні є дороги для цієї громади, для міста Збаража, для збаражчан, тому що вони сполучають якраз в центр міста і до замку, яка є родзинкою, такою перлиною туризму для нашої області і України, а також тут знаходиться лікарня. Тому тут ті дві дороги, які мають велике значення для міста Збаража. Основна – це Данила Галицького, на яку обласна рада передбачає 13 мільйонів. Зараз виділила 5 мільйонів, ще 8 треба буде додати. Це капітальний ремонт, тут будуть встановлені бордюри, тут будуть встановлені тротуари. І, звісно, ще ця дорога була в жахливому стані. Тому збаражчани неодноразово зверталися, і до нас депутати зверталися, і сама громада, що треба негайно відремонтувати цю вулицю. А також 22 січня теж будуть і нові тротуари, буде парковка, паркомісце. Це наша підтримка громади, наша підтримка місцевому самоврядуванню. Тобто місцеві дороги мають бути відремонтовані, і ми готові допомагати, щоб наші громади успішно розвивалися. Тому це тільки добрий початок. Звісно, що завдання завершити. І я сподіваюся, в наступному році ми продовжимо новими об'єктами, будемо робити максимально для міста Збаража. Тому наші комунальні підприємства, які є замовниками, якраз слідкують за тим, щоб ті робота відбувалася на вищому рівні. Я персонально переглядав. Це зараз сьогодні стелять нижній шар вирівнюючий. Сподіваємося, завтра вже будуть завершити. Ну і звісно, що ми зараз змушені додати ще коштів, тому що не вистачить для того, щоб остаточно вже вирівняним шаром завершити капітальний ремонт цієї дороги. Я сподіваюся, що ми продовжимо підтримувати наші громади, а зараз вітання нашому славному Збаражу. Приємно бачити, що нарешті по вулиці Данила Галицького і по 22 січня роблять дорогу. Я, власне, кожного дня їжджу цією дорогою і розумію, наскільки важливо її було зробити. Десь як депутат від округу цього також лобіював цю дорогу, і дякуючи Михайлу Йосиповичу, що ми таки врешті виділили ті кошти на ремонт цієї дороги. Логіка здійснення капітальних видатків сама про себе говорила, що саме тут варто зробити дорогу, адже поруч є замок Збаразький, який є перлиною туристичної Тернопільщини, поруч є центральна лікарня і поруч є училище військове. Кілька років тому в Збаражі на замку проходив відкрите засідання бюджетного комітету Верховної Ради. І мені було дивно, що такі великі чиновники тоді їхали по розбитій дорозі. Як на мене, ще тоді вони б мали прийняти рішення виділити кошти, зробити цю дорогу. Але дорогу цю вже зробили, скажімо так, наша каденція обласної ради. Голова обласної ради це ініціював і, скажімо так, я як депутат від округу також підтримував виділення коштів на цю дорогу. Для Збаражу дуже приємна подія. Власне, відбувається ремонт кількох доріг. Зокрема, зараз ми стоїмо на вулиці Данила Галицького. І приємно, що все-таки погода сприяє нам завершити цей ремонт. І хочу принагідно подякувати обласному керівництву і, зокрема, Михайлу Головку, а також усім, хто долучався до цього, щоб цей проєкт міг бути реалізований. Також поряд є наша вулиця 22 січня. І також тут на завершенні ремонт дорожнього покриття. І сподіваюся на подальшу співпрацю. Принагідно також хочу попросити відремонтувати і кілька мостів, які є в нашій громаді в аварійному стані. Також є сільська місцевість, де вулиці вкрай занедбаному стані. І, власне, при утворенні громади зараз ця вся відповідальність лягла на нас. І я би просив обласне керівництво допомогти і посприяти тому, щоб наші села мали хороше дорожнє сполучення, щоб туди могли їздити автобуси і, відповідно, надавати людям послуг.